что так она орет уже целые сутки. Вот прямо под окнами. Нестерпний сигнальний оркестр просто під вікнами без зупину вдень і вночі. Мешканці цілого кварталу на межі нервового зриву від старого до малого. Вже другу добу поспіль. А діти мали, от здесь вот двоє малих дітей, як вони можуть спати? А больные, а старики, нас сутками орёт. Целый квартал не дают им спать. Сутками орёт. И ничего, кого не высылали, что ни, куда не звонили, никто не принимает никаких мер. Что же это за безсудная земля такая? Це Дніпро, один из центральных районов міста. Сон и спокій цілої вулиці нахабно забрала ця скажена невідома машина. Соседы четвертого подъезда говорят, что стоит второй месяц машина. И вот вчера она начала пиликать в 11 часов. И вот с 11 часов, которые сейчас дня, утра. Звідки взялася, кому належить і головне, де її власник? Ніхто з місцевих і гадки не має. На фоні нещадного волання сигналізації версії одна жахливіша за іншу. Хазяїна якоби вичислили, він тут не проживає, вдома він не буває. Знакомые не знают, где он. И вообще, это детективная история. Может, он в багажнике, откуда я знаю? Это вопрос к правоохранительным органам, к которым мы уже обращались, и они не могут на это дать ответ. Що тільки люди не вигадують, закидати авто помідорами, проколоти шини, розбити вікно, чи навіть запросити автокрадіїв. В конце концов, є люди, які займаються професіонально угоном. Чому б її не відтягнути? І нам добре, і їм доход. В конце концов. Проте совість не дозволила. Про допомогу вони благали поліцію в день і зранку, і головне – вночі. Але патрульний замість прибрати з-під вікон скажене авто просто шокували порадою. Нам сказали, что нужно получить постановление суда, но его получить за 2-3 часа до вечера невозможно. Вы мне объяснили, что машина ничего не нарушает, криминального нарушения в этом нет. Режим там тишины, не тишины, это все ерунда. Если бы она была неправильно припаркована, тогда бы ее эвакуировали. Але щойно на місці з'являється камера надзвичайних новин. Думка патрульних миттю міняється. Прилітають одразу три екіпажі. Сигналізація не першу годину чи не першу добу працює. Дивіться, зараз мій напарник відбере у вас пояснення. Я вже викликав сюди евакуатор. Блискавична реакція поліції, схоже, вражає навіть небеса. Бо стається справжнє диво. Ось вона, чудодійна сила телебачення. Щойно на місці з'явились журналісти, приїхала поліція, а тільки-но мова зайшла про евакуатор, машина зненацька замовчала. Неймовірніше, просто сів акумулятор, але для патрульних це зовсім інший знак. Видимо, она не хочет, чтобы я ее эвакуировал. Вот и все, и она успокоилась. То есть вы ее не будете сейчас эвакуировать? Ну, не знаю, что сейчас. Ну, она же теперь же не мешает, правильно? Сигналізація заглохла, евакуатор відмінили, патрульні поїхали. Підозріла автівка як стояла, так і стоїть у чужому дворі. Неймовірно, але факт, покарати власника, який ледь не звів з розуму цілий двір, не дозволяє закон. Копи з'ясували, він покинув машину на чужому подвір'ї і просто поїхав у відрядження. Коли приїде з відрядження цей водій, патрульні з ним зустрінуться і проведуть профілактичну бесіду. На місці будуть приймати рішення, чи є можливість притягати цього водія до відповідальності. І тепер усе, що йому загрожує, це профілактична бесіда та мізерний штраф 250 гривень. Та для того, що треба довести, що сигналізацію чоловік увімкнув навмисно. Тож у майбутньому навчені гірким досвідом мешканці двору обіцяють застосовувати вже зовсім іншу тактику. Якщо у нас нет возможности решить это правовым порядком, пусть угоняют. Благодарные жители мешать не будут.